Мої вітання глядачам телеканалу «Чернівці». Ви дивитесь програму «Пряма відповідь». І гостем нашої студії є начальник управління Західного офісу Державної аудиторської служби у Чернівецькій області Перепічко Павло Валентинович. Доброго дня, пане Павло. Доброго вечора. Власне, перед тим, як почати, хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Задавати свої питання ви можете за номером телефону 58 40 41, або якщо дивитесь нас у мережі Facebook, залишайте свої питання у коментарях. Отож, ми почнемо. Якщо, власне, охарактеризувати головні функції Державної аудиторської служби, це є перевірка, контроль, використання державних коштів та майна. Отже, власне, цікаво, які є результати минулорічної вашої роботи? Ну, якщо подивитися на результати контрольних заходів, які ми провели у 2018 році, а це було проведено загалом 44 контрольних заходи, це і ревізії, і державні фінансові аудити, то під час цих заходів було встановлено порушення фінансово-бюджетної дисципліни у 92% підприємств, установ, організацій, які були охоплені контролем, на загальну суму 29,8 мільйони гривень. Це безпосередньо ті порушення, які призвели до втрати державних фінансових та матеріальних ресурсів, незаконні, нецільові витрати, недостачі, а також недоотримання фінансових ресурсів і бюджетами, і бюджетними установами, і підприємствами. Отже, власне, майже біля 30 мільйонів, так? Так, да, трохи менше 30 мільйонів. З чого, власне, ці гроші складаються, які є найбільш поширені правопорушення? Ну, якщо ми охарактеризуємо структуру цих порушень, то можна сказати, що приблизно третина, 31%, припадає на порушення, пов'язані із завищенням вартості ремонтно-будівельних робіт. В грошовому виразі це склало 9,2 мільйони гривень. Тобто це або невиконання тих робіт, які включені в акти виконаних робіт, або завищення їх вартості через, наприклад, завищення вартості матеріалів, з яких виконувалося, власне, з використанням яких виконувалися ці ремонтно-будівельні роботи. Також велику групу порушень складали порушення, пов'язані з виплатою заробітної плати, а також проведенням інших соціальних виплат. Загалом приблизно 24% припало на цю групу порушень. В грошовому виразі це 7,1 мільйона гривень. З цієї групи найбільше порушення були пов'язані з виплатами соціальних допомог, наприклад, субсидій, державних соціальних допомог, допомог по догляду за інвалідами першої групи та особами, які досягли 80-річного віку. Загалом близько 5 мільйонів гривень було зайво виплачено, проведено виплат по зазначених напрямках. Внаслідок чого? Ну, наприклад, якщо ми беремо це субсидії, то були виявлені випадки, коли такі субсидії призначалися сім'ям, які впродовж останнього року провели операції з придбання або продажу нерухомого майна більше як на 50 тисяч гривень. Або мають прострочену заборгованість по сплаті комунальних послуг більше 2 місяців. Так само державні соціальні допомоги. Були випадки, коли призначалося сім'ям, у яких є у володінні більше 2 житлових будинків, або також, які нещодавно здійснили операції з купівлі-продажу нерухомого майна. Щодо допомог, які виплачуються особам, які доглядають за інвалідами першої групи та особами, які досягли 80-річного віку, то були випадки, коли такі виплати проводилися особам, які фактично перебували за кордоном в цей час. Ми отримали інформацію, що вони просто не перебували на території України, в той же час здійснилася виплата відповідної допомоги, нарахування проводилося на ці виплати, і, ну, і це відповідно рахувався страховий стаж для наступних пенсійних виплат. Також велику групу порушень формують різного роду порушення, пов'язані з недоотриманням доходів підприємствами, установами, бюджетами. Загалом не 5,3 мільйона таких втрат. Зокрема, от минулоріч ми такі випадки встановили недоотримання доходів, наприклад, комунальним підприємством. Те саме, наприклад, підприємство КП «Чернівціводоканал», воно понесло втрат таких на 2,8 мільйони гривень. Це ті кошти, які не сплатили мешканці, не мешканці, верніше, а утримувачі послуг з централізованого водопостачання, і по яких сплинуло терміну позовної давності, підприємство не вживалося заходів щодо своєчасного проведення відповідної роботи, і вони повністю лягли на збитки підприємств. Ми так не задумуємося, а коли ми не розраховуємося за воду, це лягає на збитки того самого підприємства, і воно в тому числі не в змозі виконувати якісну роботу із ремонту водопроводних мереж. І це негативно впливає і на якість в цілому тих послуг, які ми потім споживаємо. От, власне, як кажуть, все пізнається у порівнянні. Отже, кількість, масштаби от таких правопорушень в порівнянні з минулими роками зараз зменшується чи збільшується?
Якщо ми порівняємо результати наших контрольних заходів з ревізіями, які ми провели, наприклад, у 2017 року, в році, то ми побачимо, що у нас йде збільшення виявлених сум порушень, в цілому на 30% відбулося зростання сум виявлених порушень, але при цьому треба враховувати, що у нас в минулий річ і збільшився обсяг охоплених контролем ресурсів. На 30% збільшилося порушення, але ми охопили майже в два рази більше обсяг ресурсів. Якщо в 2017-му ми охопили 3,7 мільярда гривень, то у минулий річ це вже було 8 мільярдів гривень. І якщо ми перерахуємо, скажімо так, скільки припадає порушень на 1 мільйон гривень, які ми перевірили, то ми побачимо, що в 2017 році ця цифра складала 6,1 тисячі гривень, а минулий річ це було 3,7 тисячі гривень. Тобто, в принципі, в цілому можна говорити, що стан фінансово-бюджетної дисципліни, в принципі, дещо покращується. І в цьому не останню роль грають і громадські організації, які останніми роками дуже так прискіпливо слідкують за використанням цих коштів і у сфері публічних закупівель. Тобто допомагають якось вам, так? Безумовно, воно дисциплінує розпорядників коштів, і коли своєчасно те чи інша ситуація знаходить розголос у засобах масової інформації, це відповідно також впливає і на те, що і знижується певним чином і рівень фінансових порушень, і вживаються заходи щодо їх усунення, якщо вони були допущені. Протягом останніх 10 років ваше відомство піддавалось таким от реформам, реорганізаціям. Спочатку це було контрольно-ревізійне управління, потім Державна фінансова інспекція, і от тепер з 2015 року це Державна аудиторська служба. От цікавить, зміни тільки торкнулися істотно назви чи, в принципі, і роботи зсередини? Ну, якщо так задати питання, що ж змінилося в службі за ці роки з такими реформуваннями. Дійсно, було два такі реформування великих, ми пережили. То, по-перше, необхідно зазначити, що дуже суттєво було скорочено чисельність. Тобто, ну, це загальна тенденція щодо скорочення кількості і чисельності контролюючих органів, і відповідно робота була проведена і по нашій службі. От за цей період удвічі було скорочено чисельність працівників, які от займаються державним фінансовим контролем в області. Якщо контрольно-ревізійне управління, це було ще 144 працівника було на область, то зараз це менше 70 працівників. При цьому було повністю ліквідовано районну ланку і залишено лише центральний апарат, який наразі, в принципі, здійснює контроль за бюджетними установами, підприємствами державного сектору економіки по всій області. Ну і зрозуміло, коли ми маємо таку ситуацію, коли ми вже не можемо охопити цією чисельністю абсолютно всі фінансові ресурси, які є, то природно ми зосереджуємося на найбільш важливих, найбільш ризикових питаннях, на тих об'єктах, які в собі концентрують найбільші фінансові ресурси, і у них найбільші суми відповідних операцій. Тобто десь це повпливало ефективно на організацію нашої роботи. І зрозуміло, вже не так багато уваги приділяється якимось дріб'язковим організаціям, установам, які порівняно невеликі суми коштів використовують. Ми зосереджуємося на найбільших установах. Також необхідно зазначити, що набагато більше ми стали проводити таких видів державного фінансового контролю, як аудити. Тому ми ж і називаємося Державна аудиторська служба. Так. Ну, власне, до цього ще й перейдемо до різниці. І, відповідно, їх вже набагато більше у нас, цих самих аудитів. Якщо ми раніше, це було там, буквально вони по одиницях, тому що, в принципі, вони у нас ще з 2000 року почали запроваджуватися, то зараз ми, як вже Державна аудиторська служба, якщо подивитися план нашої роботи, на перший квартал, на четвертий квартал минулого року, зараз, то через серед планових контрольних заходів вже 70% це у нас аудити, а не ревізії припадають. Уже, власне, зачепили оцю тему от скорочення, так? І одразу можна перейти до питання кадрів. Якщо, власне, відбулися певні скорочення, якісь установи закрились, кадрове питання є досить болючим в теперішній час для багатьох установ, як його вирішуєте? Адже, як я так розумію, працівників стало менше, і тепер приходиться брати не кількістю, а якістю. Так, абсолютно правильно. Тому у нас і відповідно змінюються підходи до організації роботи. Як я казав, ми проводимо контрольні заходи менше, але намагаємося, щоб вони були вищої якості.
По кадровому складу у нас, в принципі, ситуація вона така ж сама, як і у нас в більшості установ бюджетних нашої області. Що можу сказати? Що ми готові, є вакансії, ми готові приймати на роботу. І ми приймаємо і молодих фахівців, і навіть без стажу роботи, ті, які лише нещодавно завершили навчальні заклади, вони також багато поступають. Я в свій час так само після університету прийшов на посаду контролера і ревізора, і потім був старшим, провідним, головним, заступником начальника відділу. Тобто у нас якраз та організація, де можна зробити абсолютно спокійно кар'єру, якщо ти дійсно маєш відповідні здатності. І вона дуже цікава, ця робота, тому що ми займаємося, не сидимо на одному місці і лише одну операцію якось перевіряємо. Людина, яка до нас приходить і включається в нашу роботу, вона сьогодні вона займається житлово-комунальним господарством, завтра місцевими бюджетами, охороною здоров'я. Тобто дуже широке коло питань, які людина може опанувати і зрозуміти, як взагалі, в принципі, організовано і виконання бюджетів, і функціонування господарського механізму в цілому. Так, у нас є питаннячко з Фейсбуку від Валентини Батренюк. Питання. Дата початку ремонту вулиці Щербака, ганьба влади до влади. От ганьба владі. Вулиця Щербака. Щербака. Чи можете відповісти? Можливо, Щербанюка людина неправильно написала. Можливо, Щербанюка, да. Якщо тут просто піднімається питання, можна припустити, що людина не задоволена, що воно довгий час проводяться ремонтні роботи, і, можливо, є якісь в неї відомості про те, що є, можливо, якісь порушення. Хочу сказати, що ми таку інформацію накопичуємо, яка є конкретна, яка надходить, і періодично, коли ми проводимо контрольні заходи у замовників цих робіт, а це, відповідно, будуть, якщо це в місті, то це будуть структури, департаменти Чернівецької міської ради, тоді проводиться перевірка цих робіт, вивчається і питання обрання на конкурсних засадах підрядників, повнота виконання робіт, проводяться контрольні виміри, вивчається визначення вартості, і ми дивимося свою так звану базу ризиків, і оці всі звернення, які є, вони в засобах масової інформації з'являються, вони можуть надходити від органів влади, правоохоронних органів, від громадян, від громадських організацій, ми їх накопичуємо, і під час контрольного заходу маємо можливість перевірити. Тому, якщо є якась конкретна інформація про конкретні порушення, які були допущені, до нас завжди можна звернутися, повідомити цю інформацію, і ми, коли будемо черговий раз на цьому об'єкті контролю, у замовника, ми її перевіримо, і, відповідно, вона знайде відображення в матеріалах контрольних заходів. Вже, власне, зачепили на те, що тепер орієнтуйтесь, до кого завітати, так, де провести перевірку, тому що менше працівників, про це ми говорили. От, власне, от як вирішуєте, в яку установу завітати? До кого прийти з перевіркою? Да. Зараз дуже багато контролюючих органів, вони переходять і вже перейшли на ризикоорієнтовані підходи до планування своєї роботи, до відбору тих об'єктів контролю, до яких, як ви кажете, ми завітаємо в черговому плановому періоді. Як ми організовуємо таку роботу? Ми, в першу чергу, проводимо аналіз фінансово-господарської діяльності наших потенційних об'єктів контролю за останні 3 роки. Для цього ми отримуємо фінансову звітність, накопичуємо інформацію, як я сказав, яка надійшла і від органів влади, від громадських організацій, від громадян, від правоохоронних органів. І за системою критеріїв визначаються бали ризиків, там близько 20 показників, аналізуються зміни у фінансовому стані, загальні обсяги ресурсів, наявна інформація. І за результатами цієї аналізу по кількості балів ризиків, об'єкти, які набирають найбільшу кількість балів ризиків, вони якраз і включаються до планового періоду, до плану на наступний плановий період. І от якщо подивитися, яким чином це повпливало на результативність контрольних заходів, то можемо сказати, що, от, наприклад, з 2015 року по 2018 кількість контрольних заходів, які ми проводимо, вона зменшилася удвічі. Приблизно удвічі. 15-й рік у нас було 64 контрольних заходи в вигляді ревізії саме. А минулоріч ми вже провели 33 таких ревізії. Вдвічі зменшила кількість. А результативність в середньому однієї ревізії, вона збільшилася утричі. Тобто, якщо в 15-му році в середньому на одну ревізію виявлялося порушення, що призвело до втрат на 301 тисячу гривень, то зараз це 902 тисячі гривень. Ну, зрозуміло чому, тому що ми йдемо до об'єктів, які мають найбільші фінансові потоки, де є що подивитися, де існують ризики якісь у їхній діяльності, відповідно результативність контрольних заходів підвищується, а в той же час якісь установи
умови, де немає таких і не може там бути особливого ризику, і повідомлень немає про фінансові порушення, ну, вони десь менше їм увага приділяється. На початку нашої розмови ми говорили про те, що кількість аудитів збільшилась. От, власне, чим відрізняється проведення аудиту від ревізії? От просто, щоб пояснити глядачам нашому, не мали уявлення. Да. Ну, тема дуже така ґрунтовна, глибока. Якщо коротко сказати, то ревізія має на меті виявлення фінансового порушення, визначення винної особи у фінансовому порушенні, у недотриманні вимог законодавства і відповідно вжиття заходів щодо притягнення особи до відповідальності. За результатами ревізії виставляються вимоги обов'язкові для виконання щодо для усунення фінансових порушень. А тобто це традиційна ревізія, до якої всі звикли, якої знають і з якої там ще давно десятиріччями проводяться цей контрольний захід. Аудит це, можна сказати, і нова, можна вже сказати, і не нова форма контролю, тому що наша служба ще з 2000 року активно впроваджує західний досвід проведення державного фінансового контролю. І він якраз полягає в тому, що орган фінансового контролю він зосереджується не лише на порушенні законодавства, але і на ефективності використання коштів. Тому що відомо, що можна в діяльності підприємства не допустити ні жодного порушення законодавства, але довести його до банкрутства – і воно припинить своє функціонування. Тому ми дивимося в тому числі на ефективність. Тобто це більш аналітичний контрольний захід, і за його результатами надаються більше. Ми визначаємо негативні чинники, які впливають на діяльність підприємства, да, призводять до зменшення його доходів, там, до завищення втрат, і надаємо пропозиції щодо покращення його фінансово-господарської діяльності. Ну, от, наприклад, якщо взяти до прикладу, одним з аудитів, які ми проводили минулоріч, це було підприємство районне, яке займається також водопостачанням, до речі. І от з'ясували такий факт, що водопостачання здійснюється шляхом підняття води, підземних вод з глибини 30 метрів. При цьому до цього процесу задіяні насоси, які мають набагато більшу потужність, в кілька разів потужність їх перевищують необхідно. Тобто вода піднімається з 30 метрів, а насоси розраховані на підняття води 100 метрів. Порушення ніби нема фінансово-бюджетного законодавства, але ми прорахували, і завдяки тому, що відбувалася зміна насосів, встановили більш економне обладнання, якого також вистачає, витрати електроенергії на видобуття води зменшилися на третину. В перерахунок на один кубічний метр води – це гривня 36 копійок. Для ревізії це питання, воно б не дивилося. А під час аудиту воно якраз дивиться, тому що це якраз ефективність діяльності підприємства, а відповідно і ефективність виконання ним функцій основних. Тобто в кінцевому випадку задоволення потреб споживачів. А якщо це комунальне підприємство, яке надає комунальні послуги, то це наше, нас з вами задоволення потреб. Але аудити, їх дуже багато різних видів, можна говорити, вони є аудити і виконання місцевих бюджетів, і от фінансово-господарської діяльності, виконання бюджетних програм. І ми ще опановуємо багато нових видів аудитів. Буквально минулого року вже було прийнято відповідні постанови уряду про проведення таких форм аудиту, як аудити інформаційних технологій. Наприклад, абсолютно новий погляд на це. Тобто зараз будь-яка, не будь-яка, а багато бюджетних установ, комп'ютеризація, вона проникає в усі сфери. І великі підприємства, вони автоматизують свої процеси, вони переходять в цифровий формат, в тому числі щодо розпорядження і фінансовими, і матеріальними ресурсами. І тут вже багато відіграє надійність інформаційної системи, тобто тих програмних продуктів, які використовуються під час ведення фінансово-господарської діяльності підприємства. Тому що тут важливі і питання безпеки, і питання правильної роботи цього програмного забезпечення. Ну, ми всі пам'ятаємо, якої шкоди завдавали ці комп'ютерні вірусні атаки. Да? Вони просто здатні зараз паралізувати діяльність установи, а установа виконує функції соціально важливі. Тому от якраз такого роду контрольні заходи, вони зараз затребувані. Проводяться такі аудити, починаємо проводити, як аудити інвестиційних проєктів, аудити міжнародних програм. Дуже от багато коштів, ми активно приймаємо участь у транскордонному співробітництві, да, залучаються кошти Європейського Союзу, які спрямовуються у нас на різного роду соціальні, економічні проєкти. І під час них також, відповідно до міжнародних стандартів, має здійснюватися фінансовий контроль. Наразі їх в основному здійснюють фірми західні, тому що це відповідні стандарти, там своя процедура, своя філософія цього аудиту.
А тут питання, чому ми не можемо власними силами проводити так само ці аудити, відповідно, не платити закордонним фірмам, а самостійно проводити їх. Тобто, і якщо вони також... інвестиційний аудит, ви допомагаєте вирахувати якісь певні ризики, так? Чи як зрозуміти? Саме в цих проєктах досліджується досягнення цілей міжнародних проєктів, які розроблялися, в яких ми приймаємо участь, і чи дотримано відповідні міжнародні і наші стандарти, законодавства під час використання цих коштів. Тому що це теж важливо, і з кожним роком все більше залучається, це добре, вони допомагають нам розбудовувати нашу інфраструктуру, але питання фінансового контролю також не має залишатися осторонь. Отже, ви під час аудиту, я так розумію, допомагаєте тому чи іншому підприємству виправити якісь інші помилки? Абсолютно правильно. В першу чергу воно розраховано на те, щоб сприяти підвищенню ефективності діяльності самої або бюджетної установи, або комунального підприємства, або виконанню бюджету, якщо це аудит виконання місцевих бюджетів. А якщо під час проведення аудиту ви виявляєте якесь грубе порушення, тобто також даєте якісь певні настанови, якісь поради, як покращити, чи як це відбувається? Так, да, мають місце, звичайно, такі факти, тому що ми так само дивимося фінансово-бухгалтерські документи установи, і виникають іноді, мають місце випадки, коли виявляються і порушення фінансово-бюджетної дисципліни. На цей випадок також є свій порядок прописаний. Якщо це істотне порушення, тобто якесь порушення, яке може містити і ознаки кримінального злочину, то під час аудиту організовується вже ревізія, як форма контролю, яка спрямована на виявлення цих фінансових порушень. І ці порушення, вони вже описуються в рамках ревізії, ну і реалізація їх здійснюється, відповідно, вже у порядку, визначеному для реалізації результатів ревізії. От. А аудит собі, він зосереджується на питаннях саме ефективності. І тому і на цей випадок також законодавець продумав, як це можна зробити, і питання, ті, що дійсно є значущі і суттєві порушення, вони будуть зафіксовані і реалізовані в установленому порядку, як для такого роду порушень. Окрім планової перевірки, ви також реагуєте на звернення громадян, так? От як, власне, це відбувається? Як громадянин може до вас звернутися, це от прохання провести перевірку? От як це, власне, відбувається і як оперативно можете зреагувати? У нас є спеціально для цього, по-перше, телефон довіри, на який можна зателефонувати, до речі, 57-06-08. Тобто будь-яка особа може звернутися на телефон довіри і повідомити, в тому числі і в анонімному режимі, повідомити про відомі факти порушень бюджетного законодавства, можливо, і неефективного використання коштів, неефективної організації діяльності підприємства чи установи. І ми, відповідно, у нас формується база ризиків, як я вже говорив, і вся ця інформація, вона накопичується. І під час чергового контрольного заходу ми піднімаємо, в тому числі, цю базу ризиків. І на ці питання, на які звертали увагу громадянин, ми прискіпливо їх вивчаємо. Да? Тобто вони зосереджуються на них увага, і ми от досліджуємо, чи немає там порушень. Є у нас загальний порядок, встановлений законом України про звернення громадян. Тобто, крім того, що в телефонному режимі можна звернутися, можливо, письмове звернення, відповідно, воно розглядається, інформується. Також воно може, в принципі, бути анонімним, але якщо громадянин бажає отримати відповідь письмово саме йому, то зрозуміло, що має бути зазначена інформація контактна, як зв'язатися з цією особою, поштова адреса. Приймаємо ми так само на нашу електронну адресу, на поштову скринку, електронно такі повідомлення. І якщо це, відповідно, звернення дає можливість ідентифікувати особу, то ми спілкуємося і надаємо відповідь. Якщо немає, то ми просто її так десь собі помічаємо, запам'ятовуємо і потім звертаємо на неї увагу. На жаль, ми не маємо можливості навіть по такому ідентифікованому зверненню вже зараз розпочати позаплановий контрольний захід. Чому? Тому що законодавець обмежив можливості не лише нас, а багатьох контролюючих органів, щоб не було такої підстави, що от вирішив, сьогодні вирішив, завтра вже пішов когось перевіряти, кого тобі захотілося. В основному, основна маса контрольних заходів, вона проводиться в плановому порядку. А от, наприклад, аудити, багато аудитів у нас взагалі погоджуються з Кабінетом міністрів. Тобто система, вона побудована таким чином, щоб, скажімо так, мінімізувати можливість якогось суб'єктивного впливу, виконання там ревізії на замовлення, можна сказати. Тобто воно здійснюється, основна частина в плановому порядку на підставі ризикоорієнтованого відбору
на підставі тих чи іншої інформації щодо порушення діяльності установи. Це з одного боку добре, з іншого боку десь тут втрачається можливість оперативного реагування на от якісь події, які, можливо, потребують. Ну, тут у нас залишається лише певним чином співпраця з правоохоронними органами, якщо вони вбачають, що у такому повідомленні є ознаки кримінального правопорушення і розпочинається кримінальне провадження, то ми можемо, наприклад, як залучені спеціалісти залучатися до контрольних заходів, які проводяться вже такими правоохоронними органами. Активно в минулих роках у нас використовувалася можливість проведення контрольних заходів в рамках кримінального провадження за рішенням суду. Якщо суд давав дозвіл, то ми мали можливість вийти і на такий позаплановий контрольний захід. Ну, і можна сказати, що в позаплановому порядку ще безпосередньо сам керівник установи може звернутися, якщо є таке звернення від самого керівника об'єкту контролю, що він просить перевірити, ну, от він виявив у діяльності своєї установи якісь порушення, і хоче розібратися, і направляє на звернення. Це у нас також буде підставою для того, щоб вийти в плановому порядку, не в плановому, в позаплановому порядку, і отак оперативно якось відреагувати на ситуацію. Хоча, в принципі, треба сказати, що через такі і, скажімо, режим роботи, ми перебудували свою діяльність так, що ми практично на 100% завантажені і плановими контрольними заходами, ну, тому що небагато позапланів. І навіть якщо є така підстава, що деколи виникає складнощі просто виділити фахівця, тому що всі задіяні на великих об'єктах, на об'єктах, які, де проводяться контрольні заходи за централізованими дорученнями, дорученнями Кабінету міністрів дуже багато, центрального апарату, от, і тими іншими плановими контрольними заходами, які у нас заплановані і передбачені планами нашої роботи. Скільки так в середньому, до прикладу, от вашому фахівцю потрібно часу для проведення перевірки на такому середньостатистичному підприємстві? Планові контрольні заходи, вони, в принципі, доволі багато часу займають. Приблизно до 2 місяців в середньому у нас триває контрольний захід. Дуже багато питань піднімається при цьому. Якщо установа функціонувала, наприклад, 3 роки, і 3 роки проводила фінансово-господарські операції, то дуже складно так все це швидко передивитися і переглянути. І не завжди маємо навіть можливість 100% охопити ті всі питання і до кожного документа дійти. І тому, в тому числі, для нас цікава і корисна інформація про якісь сигнали, про конкретні порушення. Тому що там ми бачимо, що вже там підвищений ризик, тобто є інформація, що там можуть бути порушення. І тому це і для нас цікава інформація. Ми завдяки ній підвищуємо ефективність своєї роботи. І тому ми і вичаємо і ті факти, які наводяться у зверненнях і громадян, обов'язково правоохоронних органів, з правоохоронними органами окремо у нас співпраця налагоджена. Коли ми починаємо контрольний захід, ми повідомляємо всі правоохоронні органи про те, що ми починаємо такий контрольний захід. Якщо в них є якась інформація, яку вони отримали, то просимо її надати, щоб ми під час цього контрольного заходу їх охопили і відповідно надали свої висновки щодо наявності чи відсутності порушень фінансово-бюджетної дисципліни. Власне, про сигнали, про порушення. От зараз дуже поширено є в засобах масової інформації, є різні сюжети, ну, різного роду інформація, яка присвячена от порушенням там згідно держзакупівель, тендерів, неправомірне використання державних ресурсів, грошей, майна. От різні громадські організації цим займаються. Ви реагуєте на ці їхні ініціативи? Безумовно. Тобто це одне з ключових питань, які ми перевіряємо під час контрольних заходів. Законом України про публічні закупівлі окремо зазначено, що ми є органом, який здійснює контроль у сфері публічних закупівель. Контроль це здійснюється під час всіх форм, і під час аудиту, і під час ревізії. І є окремі форми, які, скажімо так, спеціалізується саме на перевірці цих питань. Це перевірки державних публічних закупівель, а також ми проводили, минулими роками проводили аналіз, а зараз моніторинг публічних закупівель. До речі, це от також одна із тих змін, які відбулися у нашій діяльності. Ми теж виходимо в цифровий простір. Оця система, яку згадувалося, Прозоро, да, за допомогою якої здійснюється, в принципі, організується весь процес публічних закупівель наразі. Дуже прогресивна система, багато про неї сказано. Зараз будь-яка особа може зайти, подивитися, хто закуповує, у кого закуповує. Всі етапи
проведення процедури закупівлі, які були учасники, які вимоги, тендерну документацію. Тобто повна прозорість іде. Це дуже якісно і позитивно впливає на прозорість використання публічних коштів. І ми минулими роками моніторили цю інформацію, якщо ми бачили також порушення, і чи в тендерній документації, чи в пропозиції учасників, неправомірне обрання того чи іншого учасника, ми також надсилали листи щодо усунення відповідних порушень у використанні цих коштів. Загалом от в минулому році було виявлено 135 випадків порушення от у сфері публічної закупівлі щодо закупівель на загальну суму приблизно 400 мільйонів гривень. І відповідно ми надали свої пропозиції. Приблизно в 80% вони були враховані замовниками, здійснені відповідні коригування, або відмінені процедури закупівлі, або розірвані договори, або внесені зміни, коли це можливо, у тендерну документацію і усунуті порушення іншим чином. Тобто це та робота, яка спрямована не стільки на виявлення фінансових порушень вже через рік, наприклад, да, і визначення винної особи, скільки на допомогу так само замовнику. Тому що от процес закупівель, він же багатоступеневий, він займає і може займати і півроку, і рік, починаючи від розміщення річного плану закупівель, проходячи всі стадії, оголошення, розміщення тендерної процедури, надання пропозицій учасникам, визначення переможця, укладання договору, виконання договору. І ми маємо можливість завдяки от, цій роботі з моніторингу закупівель, ще не чекаючи, коли вже все завершено, да, вже деньги, гроші потрачені і все завершено, маємо можливість на середині цього етапу якось втрутитись, надати пропозиції щодо усунення порушення для того, щоб сама процедура закупівель не допустити її порушень, щоб вона не відбулася з порушеннями законодавства. І законом про публічні закупівлі, це було ще минулого року, передбачено, що ми зараз цей процес моніторингу також робимо абсолютно прозоро в цій системі публічних закупівель прозоро. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що все спілкування зараз наше з замовником, воно відбувається також, можна сказати, його можна відслідкувати за допомогою цієї системи Прозоро. Тобто, от приймаємо ми наказ, що ми починаємо моніторинг. Ми розміщуємо його в системі Прозоро, його будь-хто може побачити. Запитуємо ми якісь документи, чи задаємо запитання замовнику. Да? От ми, от, у нас от цікаве таке питання. От ми розуміємо, з нашого погляду є порушення тут. Будь ласка, надайте нам пояснення. Якщо є копії підтверджуючих документів, розмістіть. Тому що бувають такі випадки, коли не вистачає всієї інформації, яка міститься в системі Прозоро, для того, щоб дати відповідь, є порушення чи немає. Це наш запит також оприлюднюється в системі Прозоро, його можна прочитати. Замовник надає свою відповідь, свої пояснення, розміщує копії підтверджених документів, вони також прозоро розміщаються в цій системі, їх можна побачити. Наш висновок також він розміщується в системі Прозоро. І наше спілкування відбувається повністю в цифровому форматі, да? І воно абсолютно прозоре, тобто можна сказати, що громадськість є свідком, як відбувається процес здійснення моніторингу публічних закупівель. Дуже цікаво, ми лише почали з цього року, ще там є певні складнощі з реалізацією цього, але в принципі це крок вперед, і ми бачимо, що і багато-багато порушень ми маємо можливість упередити, не допустити, а замовник має можливість їх своєчасно виправити ще до того, як, можливо, і визначений переможець, і укладений договір, і відбулося його виконання. Тобто, в цілому, це така прогресивна система, яка спрямована якраз на недопущення порушень в цій важливій сфері. І, навпаки, передбачено, що замовник може оскаржити наші висновки також в суді. Тобто тут захищені і інтереси замовника. Дуже цікава норма, яка прописана, це те, що тому що є порушення законодавства, є відповідальність за порушення законодавства в сфері публічної закупівлі, адміністративна відповідальність, стаття 164 зі значком 14 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яке передбачає штрафи від 11 тисяч гривень на посадову особу. І от зараз в законі про публічні закупівлі якраз передбачено, що якщо замовник самостійно усуває порушення от, у відповідь на наш висновок, да, то він звільняється від адміністративної відповідальності і не несе покарання, якщо він усунув і врегулював це питання. Тобто створюється
максимальні механізми, які спрямовані для того, щоб добросовісний замовник, який бажає дотримуватися законодавства, щоб він мав таку допомогу в нашій особі здійснити ці процедури з дотриманням законодавства і відповідно не бути притягнутим до відповідальності, в якій він своєчасно відреагував і усунув відповідні порушення. І це повністю в цифровому режимі, форматі. Воно дуже оперативно відбувається і не треба затрачати і часу, і додаткових коштів на паперове листування. Зрозуміло. Підходимо до, власне, до завершення. І от мене таке цікавить, чи якось стосується теперішні от реформи. Чи буде проводитись реформа у вашій службі? Зараз ми бачимо, як у нас реформується освіта, медицина, військові збираються йти в НАТО. Які перед вашою службою стоять цілі, яка от мета, власне? Що хочете змінити, що потребує змін? Ну, якщо подивитися найбільш актуальні зміни і що потребуючі змін в системі державного фінансового контролю, і що ще не зроблено, бо багато чого вже зроблено, то необхідно згадати про систему внутрішнього контролю і внутрішнього аудиту. Тобто це ті також речі, які реалізовані вже у західних країнах, у економічно розвинутих країнах. Там зовсім, не зовсім, але трошки інша філософія підходу до фінансового контролю. У нас, коли ми говоримо про відповідальність, наприклад, керівника бюджетної установи, що ми в цьому розуміємо? Що якщо він допустив порушення, він має відповідати, да? Сплатити штраф там, або інші якісь більш серйозні заходи впливу. На Заході під відповідальністю розуміється, знаєте, відповідальне, як батько відповідає за сім'ю, тобто позитивна відповідальність, не негативна відповідальність, а позитивна відповідальність. І розробляються і регламентуються заходи, які повинен здійснити сам керівник бюджетної установи, розпорядник бюджетних коштів підприємства, для того, щоб не допустити порушення у своїй установі. Це розроблена методика існує давно вже, це і модель КОСО. Це глибока ґрунтовна робота, яка, якщо коротко її характеризувати, вона заснована на аналізі ризиків у діяльності підприємства і вжиття заходів щодо усунення цих ризиків. Кінцева мета в цьому – налагодити таку роботу всередині установи, щоб порушення воно не допускалося або мінімізувалася сама можливість допущення фінансових порушень. Ну, от, якщо от перейти до якоїсь конкретики, візьмемо, наприклад, от, згадане нами питання пропуску термінів позовної давності по заборгованості. Да? В процесі діяльності підприємства, установи виникає заборгованість. Дебіторська, кредиторська – це життя. Як людина дихає, так у нас і підприємство має динаміку по дебіторській, кредиторській заборгованості. Але тут важливе питання, щоб ми не пропустили терміни позовної діяльності по дебіторській заборгованості. Тобто, де нам повинні чи сплатити кошти, чи надати послуги, а цього не зробили. Тому що минає, наприклад, 3 роки загальний термін позовної давності, визначений цивільним кодексом, і ми вже не можемо навіть в судовому порядку звернутися, щоб стягнути з боржника ці кошти. Ми несемо втрати. Звичайний підхід – прийти на ревізію, зафіксувати, що є такі порушення, відбулося, накласти штраф, да, і ніхто не поверне ці збитки, тому що вже минуло терміни, неможливо з боржників їх стягнути. І інше питання – як організувати діяльність установи, щоб не допускалося цього. Наприклад, коли ми детальніше розглядаємо ці питання, часто виявляється, що нема налагодженої співпраці між бухгалтерією і між юристом. Нема регламентів внутрішніх, які би говорили, що бухгалтерія, як тільки бачить, що терміни заборгованості, наприклад, перевищують, наприклад, 6 місяців, повинні цю інформацію подати до відділу юридичної роботи. Юридичний відділ має в термін такі-то підготувати позов і так зробити. Тобто іноді просто через те, що нема належного внутрішнього середовища в установі, не організована робота діяльності установи таким чином, щоб реагувати на ці своєчасні питання, через це і допускаються такі порушення. Тобто оце якраз приклад, коли можна налагодити, прописати конкретно регламенти, процедури в посадових інструкціях, хто кому що повинен робити, який має бути взаємний контроль, розподіл обов'язків і інші заходи, які б мінімізували саму можливість допущення фінансового порушення. Це абсолютно новий погляд і новий рівень. Набагато ефективніша робота, ніж потім через 3-4 роки прийти і говорити, а що у нас сталося, от у нас таке порушення, що ж ми маємо робити. Саме в цьому напрямку це одна з головних, скажімо так, філософій, яку ми запозичаємо із заходу,
у протидії фінансовим правопорушенням. І не лише фінансовим правопорушенням, а й неефективній діяльності. От так само ми приходимо на аудит і виявляємо, що діяльність була неефективна у відповідному періоді. А чому вона була неефективна? Хто не спрацював? Хто з працівників, до обов'язків якого належало би це не зробив? Чому він не зробив? Можливо, у нього немає належного досвіду роботи, і він не має освіти навіть відповідної. Можливо, його просто потрібно відправити на навчання, щоб він не допускав якихось елементарних порушень. Тобто ці всі питання, які, в принципі, мав би такий свідомий керівник і сам робити, це належна організація роботи. Вона покроково в рамках цієї системи внутрішнього контролю покроково розкладається, як вона має бути здійснена, ця робота. Ця робота, вона дуже схожа до системи побудови контролю за якістю випуску продукції. Оце от ISO 9001, це от відомо. От ця робота дуже приблизно відома. Але там яке питання? Там так само ми розкладаємо діяльність установи по процесах, але мета наша яка? Як налагодити діяльність установи таким чином, щоб максимально задовільняти потреби споживачів? І коли ця система побудована, підприємство може отримати сертифікат ISO 9001. У нього здійснюється контроль за якістю продукції. А в даному випадку дуже схожа робота проводиться, але оці самі процедури вони аналізуються на предмет, чи організована діяльність підприємства установи таким чином, щоб мінімізувати можливість втрати ресурсів, мінімізувати можливість неефективної діяльності, мінімізувати можливість перекручення звітних даних. Тобто це нова філософія, її ще багато не розуміють, але це те, що, скажімо так, за ним майбутнє, до чого потрібно йти. Є так звані системи, ще в рамках цієї системи внутрішнього контролю дуже важливу роль відіграють підрозділи внутрішнього аудиту. Оце окремо, якщо у нас є час, ми могли би поговорити. Ми вже до завершення. Тобто, в принципі, такі міжнародні стандарти, вони зараз впроваджуються, і вони всі вони в основному зосереджені на тому, щоб не допустити порушення, а не просто його виявляти через деякий період часу. Зрозуміло. На цьому будемо завершувати. Я нагадаю нашим телеглядачам, нашим гостем був начальник управління Західного офісу Держаудитслужби в Чернівецькій області Перепічка Павло Валентинович. Спасибі вам. Дякую вам. Наразі я з вами прощаюсь до наступного тижня. На все добре. Хай щастить.